Вітаю вас у студії Ірина Воробей. Ви слухаєте Українське радіо Чернігів. І говоримо ми сьогодні про Чернігівську школу номер 19. Чому ми взяли цю тему? Чому ми вирішили про це говорити? Батьки учнів Чернігівської школи номер 19 хочуть, щоб на базі їх закладу створили академічний ліцей. Їх не влаштовує те, що згідно з реформою у 19-й школі діти навчаються з 1 по 9 класи, а далі вони мають переходити до ліцею. Міському управлінні освіти відповідає, що наразі в Чернігові такої потреби немає. У 2018 році розпочалася реформа шкільної освіти. От вона передбачає перехід на 12-річне навчання та рівні повної загально-середньої освіти. Тож з 5 до 9 класу базову середню освіту можна отримати в гімназії, а 10, 11 та 12 класи – це профільна середня освіта, яка здобувається в академічних ліцеях. Тож, іще скажу таке, що за даними управління освіти, в Чернігові стає менше бажаючих вступити до академічних ліцеїв після 9 класу. От така статистика. 21-22 рік – це в Чернігові було 53 класи, 22-23 – 41 клас, 23-24 – 39 класи. Це дані управління освіти в Чернігові. Ну і ми відповідаємо на запитання, чи буде в Чернігівській школі номер 19 академічний ліцей. У нас сьогодні гості у студії – це Валентина Москаленко, мама учениці 9 Г-класу, Тетяна Вертебна, мама учениці 8 В-класу, Інна Лученко, мама учнів 8 В та 2 Б-класів, і Дмитро Покришень, завідувач кафедри Чернігівського обласного інституту післядипломної освіти імені Костянтина Ушинського. Тож ми говоримо, чи буде в Чернігівській школі номер 19 академічний ліцей. І от запитання, чому ви вважаєте, це, власне, до всіх у вас таке запитання, чому ви вважаєте, що у вашій школі доцільно створювати академічний ліцей? І от я звертаюся до пані Валентини. Основне, що хочу сказати, це те, що ми за освітню реформу. Я сама освітянка і дуже глибоко прийнялася цим питанням. І що я побачила тут? Я тут побачила основний меседж реформи – це право на вибір. Право на вибір дитини, як здобувати освіту, право на вибір уже здобувачів вищої освіти. І ми хочемо, щоб нас сьогодні почули про те, що в Чернігові, ну, на жаль, на відміну від інших обласних центрів, ми не бачимо, що таке право буде дотримуватися. Тому що, як на нас, то от ми досвід інших областей вивчили, там, як правило, в місті, в обласному центрі виділяються мікрорайони, і там є як ліцеї, як гімназії, так і трьохрівневі школи, де є і початкова, і гімназія, і ліцей. Чому так, на мою думку? Тому що, до речі, нам часто говорять про те, що це ж буде краще для ваших дітей. Ну, мене це навіть трошечки дивує. Ну, хто краще, чим батьки, самі діти знають, як їм на краще. Я працюю з дітьми і знаю, що вони різні. Одні з них ще з першого класу знають, куди вони будуть вступати і хто вони будуть в подальшому. Інші не знають, от навіть в 11 класі, ким їм ще бути, їх це нервує, вони не впевнені в собі, вони ще не обрали. Да, я вам більше скажу, у нас студенти отримують диплом бакалавра і то не знають, чи вони правильно вибрали свій фах. Так? Тому мені здається, от саме право обирати, чи дитина йде далі в гімназію, тобто, чи вона буде навчатися три ланки в одній школі, тому що діти різні, так буває, комусь так, власне, зручніше. Тому ми хочемо, щоб і в нашому місті так були все-таки право на триланкову школу. Щодо ліцею, чому саме 19-та школа? А що там є в 19-тій школі? От як школа в центрі міста, так? І в центрі міста в нас дуже багато шкіл, які випадають
випускають саме 9 класів. У нас залишається тільки одна школа, це номер 1, да, як ліцей. В них, власне, кількість класів, які будуть набиратися, звичайно ж, є обмежена. І зрозуміло, що коли говорять як аргумент, що у нас зменшується кількість учнів для ліцеїв, то я б сказала, як контраргумент, ви подивіться роки, про які там пишеться. Це роки, коли почалася повномасштабна війна, ми прикордонне місто, і ми ж все-таки думаємо, що діти повертаються, люди повертаються, і людей буде не меншати, дітей буде більшати. А чому саме 19-та школа? Це одна з найбільших шкіл, да, я вам більше скажу, це найбільша школа в місті Чернігові. Там чудова інфраструктура, там басейн, там, ну, почнемо з того, що там, ну, дуже надійне бомбосховище, там басейн, декілька хореографічних залів, декілька спортивних залів, чудовий стадіон, там зроблений ремонт, класи оснащені найсучаснішими обладнанням, так. Там чудова, от дуже сильний педагогічний колектив, досвідчений директор, і наразі я вважаю, що вона не буде використана в повній мірі, якщо там не буде 10-х, 11-х, ну і надалі 12-х класів. Ну, я підтримую пані Валентину, вона розказала про матеріальну базу. Доволі наша школа може прийняти таку кількість дітей, тобто вона і раніше приймала 10-11 класи, вона розрахована на 1860 місць. А скільки зараз? Зараз 1452 учні навчаються, тобто вона ще навіть не повністю заповнена. А коли вона перестане набирати ці класи, народжуваність буде зменшуватися, то, ну, вийде так, що набирати будуть менших класів менше, і школа не буде взагалі використана повністю. Тобто це ж нераціональне використання такого величезного приміщення лише для того, щоб там навчалися до 9 класу. А чому саме ви от особисто, от як мами дитини, хочете, щоб у цій школі залишився, був, існував академічний ліцей? Ну, тому що, по-перше, моя старша дитина завершив цю школу, він навчається зараз в Національному університеті Чернівська політехніка. Я знаю, що він отримав там чудові знання, там педагогічний колектив дуже чудовий. Він чудово здав ЗНО. Я розумію, що мій молодший син, який навчається в цій же школі, він зараз у 8 класі, і я розумію, що я хочу, щоб він навчався саме в цій школі, тому що саме ці вчителі можуть дати йому знання, які йому потрібні для подальшого розвитку. Тобто я хочу, щоб він був конкурентоспроможний на ринку, коли він буде вступати до якогось вищого навчального закладу, щоб він уже мав за собою чудову базу знань. І я розумію, що я ж не можу порівнювати базу знань там у першій, там 15-й школі. Я знаю, що мій старший син отримав цю базу, він поступив, він чудово навчається. І я хочу, щоб мій менший син так само отримав чудові знання в нашій чудовій школі. Моя донька навчається в 8 класі, молодша дитина навчається в 2 класі. Донька паралельно займається в 19-й школі. Як всі, мабуть, знають, що в 19-й школі є відділення художньої гімнастики. Діти там навчаються як в школі, також йдуть на тренування. Це спортивна школа, база для дітей, дуже зручно для розташування. Особливо військовий час, як ми можемо бачити, що повітряні тривоги зараз дуже часто. Тобто дитині зручно, надійно прийти до школи і не їздити по місту, щоб з однієї точки їхати в іншу. Це безпека в першу чергу. Скільки, яка відстань від школи додому? В мене 400 метрів, десь 500 метрів. У мене 5 хвилин. 5, ну, 2 хвилини до школи. Тобто це, ну, не... А найближча школа скільки там буде метрів? Ну, як мені запропонували, яка школа мені підходить, це 15-й ліцей для моєї старшої доньки. Тобто мені потрібно зараз одну дитину вести в 15-й ліцей, якщо так станеться реформа, що не відкриють ліцей 19-й школі, а іншу в 9-й клас, або добиратися самим дітям. Я виховую зараз на даний час одна дітей, так як мій чоловік зараз знаходиться на передовій,
Тому це, мабуть, усі забувають, що в країні війна, є обстріли, є небезпека для дітей. І стосовно цієї реформи, як вона йде, то по цій реформі повинен бути довіз дітей до школи, ліцеїв. Як це забезпечено в країнах, як вони всі рекомендуються, в європейських країнах. В Європі дітей забирають з дому і везуть до ліцеїв. Тобто, а наші діти повинні їздити самі. Після 9 класу дитина повинна їздити сама. Тобто, до 15-го ліцею, або до 22-го, або 12-го. Ми не розуміємо, чому так проходить, дивлячись на загал інших міст. Тобто, цих же прикордонних зон в Сумах, там вони створили ліцей на кожному мікрорайоні, є один ліцей з трьома ланками. Ну, а взагалі, як то відбувалося? Зібрали батьків, розказали, що більше діти в 9, 10, 11 класі навчатися. Батьків не збирали, це просто була опублікована інформація на сайті, напевно, управління освіти, що буде отака, отак вирішили, буде чотири школи набирати 10-11 класи. Наша школа туди не війшла, і, відповідно, наші діти, в якому році до них дійшла, це в 22-му році, напевно, дійшла до них реформа, і вони перестали йти до 10-го класу, і змушені були переходити до... Давайте ми пана Василя Білогору послухаємо зараз. Це начальник міського управління освіти Чернігівської міської ради. Я можу сказати, що за ті три роки, які вже ми успішно реалізовуємо дану програму, права дітей, кожної дитини на здобуття повної загальної середньої освіти дотримано. За нашими розрахунками, ми прогнозували більшу кількість 10 класів, по факту набрали меншу кількість 10 класів. Крім того, є ще частина класів, які навчаються дистанційно. Наразі аналіз результатів впровадження програми і можливих потреб не передбачає необхідності внесення до неї змін. Будь-які зміни, вони можливі, але якщо вони будуть, то вони будуть не на горло, вони будуть обґрунтовані, вони будуть з врахуванням думки всіх закладів. Пане Дмитре, от така історія, така ситуація. У нас у студії батьки. Батьки хочуть, щоб їх діти і в подальшому навчалися в 10-11 класі, щоб вони закінчили академічний ліцей. Нікуди вони їх возити не хочуть, бо це дорога, це час, вони переживають. З іншого боку, ми почули і Василя Білогуру, тобто є позиція управління освіти, є позиція батьків. А тепер ваш коментар. Ну, мені здається, що все ж таки у нас є законодавство. Це і закон України про освіту, і закон України про середню освіту, а також є державні стандарти початкової, базової, середньої освіти. Зараз в розробці ще й профільної, якраз який під цю реформу, да, під 27-й рік. І я так розумію, що управління освіти не тільки в Чернігові, а в принципі в усіх областях діють відповідно до законодавства. А мені здається, що будь-яке управління освіти, коли приймає певні рішення, вони мають свої аргументи, коли приймають те чи інше рішення. І я розумію, що порівнювати... Я думаю, всі теж погодяться, що порівнювати різні області один з одним не зовсім правильно. Бо порівнювати, наприклад, організацію освіти в місті Києві і, наприклад, в місті Чернігові і в інших, там, в Миколаєві, да, ну, це не одне те саме. Це різні області, різні міста, різні ситуації. От. І управління освіти діє відповідно до чинного законодавства. А щодо того, от щодо оптимальності, наскільки от тут зручно там, в тій школі чи іншій школі, тут, мені здається, потрібно шукати якісь компроміси, але, наскільки мені відомо, що начебто з 18-го року в місті Чернігові вже почалась реалізація от цієї ідеї щодо реформи і розподілення, бо про ліцеї, які саме заклади освіти будуть у нас академічними ліцеями, це відомо вже не один рік. І школи вже заклади освіти набирають. От. Тому, мені здається, потрібно було, можливо, починати це питання піднімати ще от, ну, тоді, коли це було на етапі обговорення. Але все ж таки, мені здається, потрібно більш
запитати. А треба запитати, пане Дмитре, а от тоді, в 2018 році, взагалі стояло питання? Можна я трошки виправлю? Прошу. Реформа почалася з 25 лютого 2021 року, не з 18-го. Да, ну там закони, я маю на увазі, що... Ні, це не закон, це прийнята трансформація нашої міської ради 25 лютого 2021 року. Я про закон України кажу, про взагалі. Тобто цей процес іде вже певний час, але все ж таки почути аргументи, чому були обрані ті чи інші заклади освіти, мені здається, тут краще запитувати управління освіти, яке прийняло ці рішення. А батьки, я думаю, вони ж запитували управління освіти, чому саме ці чотири заклади стали? Це так вирішили на раді директорів. Рада директорів, як там? Чернігівських шкіл, якось так, якийсь орган. Тобто, розумієте, що долю дітей вирішує управління освіти і рада директорів. Ну, я про те, що закон – це дуже важливо, але закон же він на Україну всіх одинаковий, так? То чому саме в Чернігівській області так мало ліцеїв? Чому саме в Чернігівській області? Ну, ви це запитання ставили? Звичайно, ставили. Які питання не відповідь така, що вони ще не розуміють. Тобто в Чернігівській області вже управління освіти зрозуміли, наскільки це чудово така от реформа. А от, наприклад, в Житомирській області просто там люди працюють, вони ще не розуміють того, наскільки це от важливо залишити мінімальну кількість ліцеїв. Ну, дивіться, під час зустрічі з батьками заступник начальника міської військової адміністрації Олексій Мисенко запропонував винести питання на сесію про створення ліцею на базі 19 закладу освіти на умовах інших ліцеїв, тобто без початкової школи, і на цю пропозицію ви теж не пристали. Ні, ми не погоджуємося на таку пропозицію. У нас потенціал в школі дуже величезний, щоб її тільки зробити для старших класів, вона не буде використана раціонально всі приміщення, вона буде, її буде оплачувати і все, опалення, все, а там скільки там дітей буде? Ну, 12-та школа, наприклад, набрала в цьому році лише 6 старших класів. Хіба це вона весь свій потенціал використовує на даний момент? Дивіться, проти такого варіанту були директори шкіл, серед них Ольга Шелест, це директорка загальної середньоосвітньої школи номер 1. Давайте ми зараз її почуємо. Коли визначались 4 ліцеї, визначались, вибачте, певні рейтинги. І якщо говорити, то поряд географічно знаходяться 11-й колегіум, який, вибачте, але люби Боже правду, має рейтинги набагато вищі. Поряд знаходиться 32-й ліцей. Якщо ми вважаємо, що нам треба ще один ліцей в місті, хоча його не потрібно, бо нам нема кого навчати буде. Але якщо так, то чому це має бути саме 19-й? Ну, давайте ми почуємо Людмилу Шелупець, це директорка 19-ї школи, от що вона говорить. Це державна політика. Впливати я особисто не можу вирішити це питання. Ну, і от в результаті, прошу. Можна я відповім? Справа в тому, що ми чули цей аргумент про рейтинг шкіл. І рейтинги, які наводилися, бралися знову ж таки за 21-22 рік, 22-23, особливо на акцент на 22-23 навчальні роки. Ми всі розуміємо, що таке школа номер 19. Це та школа, яка наряду із захисниками теробороною, військовими, стала на захист, власне, нашого міста. Ця школа зазнала дуже багато ракетно-бомбових ударів. І, знаєте, ви запитували саме, чому я як мама хочу залишитися саме в цій школі. Тому що ми вчилися онлайн. Нам було дуже болісно дивитися, як всі школи відкрилися після того, як звільнили місто. А 19-та школа не змогла відкритись, тому що вона була розбомблена. І діти не пішли в інші школи і навчалися онлайн своїми педагогами. І що стало для нас, от чому моя донька хоче навчатися саме тут? Тому що вона говорить, я так чекала повернутися і вдихнути оце повітря своєї школи. Я так чекала прийти в цю школу, я так раділа кожному дню спілкуванню зі своїми викладачами. І
тут мені виходить рік пронавчатися, і потрібно до побачення, рукою тобі помагають. Інше, знову ж таки, також донька член збірної команди по художньої гімнастики області, і їм, як говорить наша тренер, це все рівно, що я довчила до КМС, а потім сказала, а тепер майстрами зробіть і хтось інші. Точно так, ми хочемо, щоб наші викладачі були відповідальними також за долю цих дітей і навчали їх від 1 до 11 класу. Вони розуміли їхній потенціал, розуміли, як підготувати їх до ЗНО, до тестів. Туди діти приходять, і довга адаптація. Як от ми вже 9-класники, ми вже от виходимо на наступний рік. От, який наступний рік? Нам уже в травні місяці видадуть атестати, і ми підемо шукати долі, скажімо так, в Чернігові, хто нас далі буде приймати. І стоїть питання, вона хоче навчатися, ми ходили в різні ліцеї, але стоїть питання, що кожен ліцей передбачає якусь там частину часу, який буде забиратись, наприклад, з тренувань. А їй хочеться поєднувати. І саме тільки в 19-й школі це можуть поєднувати. І не тільки наші діти. Там дуже багато секцій, дуже багато хореографічних, спортивних секцій. Ми навіть подумували і давали таку ідею зробити напрямок, може, там фізкультурно-хореографічний ліцей. Тому що, ну, дійсно, ця школа має чудову інфраструктуру. Пані Валентина, зрозуміло. Тобто, ви вважаєте, що у школи є потенціал, ви зверталися до начальника управління освіти Чернігівської міської ради, збиралися, були збори батьківські, так я розумію, в школі. Ну, в школі були тобто, батьківські. Тобто, якими були ваші дії? До кого ще ви ходили, з ким ще спілкувалися? Пані Тетяна. Ну, дивіться, ми почали наш шлях ще з червня минулого року. Спочатку ми зібрали підписи батьків для того, щоб звернутися в управління освіти, написали лист і чекали відповідь. Відповідь нам прийшла, ну, там просто відповідь була, що ну, не можна на базі нашої школи зробити ліцей. Чому? Вам вже відповідали? Ну, там на законодавчому ніяких посилань нема. Тобто там написано, що вони врахували... по якимсь критеріям вони врахували, що 4 ліцеї – це досить для нашого міста. Потім ми створили петицію на сайті міської ради, вона набрала необхідну кількість голосів, і ми просили петицію, взагалі це за регламентом міської ради, вона й повинна була розглянутися на сесії, але її не розглянули на сесії. Нам прийшла відповідь просто, що майже така сама відповідь, як і перша, тобто ліцеї вистачає, всіх прийняли, ваша школа буде гімназією. Все. Ну і тоді ми почали зверталися до народного депутата. Він нам порадив, щоб ми пішли до місцевих депутатів, з кожним поспілкувалися окремо. Ми пішли, обійшли, ну, дуже багато ми обійшли депутатів, багато отримали підтримки від них. Потім ми ще зверталися до обласної ради. Пані Дмитренко теж нашу позицію підтримала, вона написала лист на адресу міської ради, але теж ми таку саму майже відповіді отримали. Потім ми звернулися до пана Брижинського у військову адміністрацію. Вони теж з листом звернулися до міської адміністрації. Лист майже ідентичний. Взагалі, у нас цих відповідей дуже багато, вони всі майже ідентичні. Ми зверталися до обласної військової адміністрації. Вони теж звернулися за перенаправленням до міської ради. Ну, відповіді у нас вже... дуже багато відповідей, вони всі ідентичні, ліцеїв вистачає, ми прорахували, все. Тобто на законодавчі акти ніхто не посилається. От ви казали про закон, дивіться, ця трансформація була прийнята 25 лютого 2021 року, а 15 липня 2021 року були внесені зміни до закону про освіту. Тобто там чітко вказано, що для створення ліцею необхідно, щоб функціонували два класи на паралелі за трьома профілями. І ліцей функціонував як окрема юридична особа. Це перше. А другим абзацом там написано, що ліцей може надавати навчання як базову освіту, тобто як гімназії, і як виключення може бути початкова ланка. І ми саме посилаємося на це, що в законі є правка, яка дозволяє мати три ланки в ліцеї.
І багато міст пішли цією дорогою, і вони створили ці ліцеї з трьома ланками. Тобто дітки навчаються з 1 по 11-12 клас. Пане Дмитре, ну, в принципі, позиція батьків зрозуміла. Вони хочуть, щоб у них з 1 по 11 клас школа працювала, називалась би академічним ліцеєм, щоб діти, які в школу ходили, щоб вони далі ходили, щоб не треба було їздити за кілометри, щоб, бо там бомбосховище, вони говорять, чудове, там є гуртки і все інше. Вони задоволені роботою закладу і нічого не хочуть змінювати. З іншого боку, отримали безліч відписок від різних управлінь та установ. Мені тут додати нема чого. Мені здається, тут все ж таки потрібно налагоджувати діалог із, бо це знаходиться в компетенції і в повноваженнях міського управління освіти, і з ними треба працювати далі. А ми їх не розуміємо. Вони апелюють рейтингами. Директори шкіл, пан Білогура, апелює рейтингами шкіл. А де в законі прописано, що по рейтингам шкіл, по якимось відборам чи успішності дітям, можна обирати ліцеї з трьома ланками? Чому наших дітей можуть перемістити з однієї школи до іншої, а викладача не можуть перевести з однієї школи до іншої? Чому з першої школи не зробили гімназію з 1 по 9 клас, яка могла б дати, як гарна школа з іноземними мовами, вона б могла дати гарну базу дітям з 1 по 9 клас і навчати, а потім за 2 роки вже на якійсь шкільній базі могли би відкрити ліцей, де за 2 роки могли би дати уклон дітям, на який вони розраховують. Пані, на що от це запитання ви ставили саме представникам управління освіти Чернігова? Не бачать вони, не дають вони відповіді, так як і на багато інших запитань. Вони не дають відповіді. Ми не кажемо, як Дмитро пан каже, за Київ ми з Київ не беремо. Ми не беремо в обробку великі міста України. Ми беремо за населенням такі, як місто Чернігів. Ось у нас є рейтинги, є прийняті рішення міст Суми, Чернівців, Луцьк, Полтави. Це по населенню такі ж міста, як і Чернігів. Наприклад, в Чернівцях 19 ліцеїв з трьома ланками, Луцьк 19 ліцеїв, Полтава 14 ліцеїв з трьома ланками. Суми, вони тільки завершили обговорення, там теж було обговорення з ініціативними групами батьків. Вони прийняли 6 шкіл з трьома ланками у кожному мікрорайоні міста. Пані Інно, в інтерв'ю пана Василя, він же там говорить про те, що можна домовлятися. Можливо, треба ще раз просто прийти і поспілкуватися з представниками управління освіти і знайти якийсь консенсус. Мені здається, тільки так можна знайти якесь порозуміння або не знайти. Справа в тому, що ми спілкувалися вже 3 рази з управлінням освіти. Останнього разу. Поки у нас нема консенсусу ніякого. Якими будуть ваші дії, якщо консенсусу немає, а єдиний, хто може вирішити ваше питання, це управління освіти, що ви будете робити далі? Справа в тому, що взагалі прийняти це рішення повинна міська рада. Тобто вона це тобто рішення... питання має виноситися на сесію міської ради. Так, сесія міської ради повинна прийняти це рішення. Тобто навіть не управління освіти. Управління освіти може порекомендувати, але голосування має відбутися на сесії. І вони, депутати, повинні за це рішення проголосувати. Тобто це навіть в законі вказано, що це приймається міськими радами, не управлінням освіти. Давайте для наших радіослухачів я знову нагадаю, що батьки, вони у нас у студії, це батьки школи номер 19 Чернігівської. Вони хочуть, щоб їх заклад, там був академічний ліцей, щоб діти, вони з 1 по 11-12 класи, вони там навчалися. А за реформою освітянською є ідея, щоб у них в школі більше не було 11 і 12 класів. Вони протестують, управління освіти говорить, що немає потреби. Це практично така цитата. Скажу, що спілкувалися ми сьогодні з Валентиною Москаленко, це мама учениці 9-го класу, це Тетяна Вертебна, мама учениці 8-го класу, це Інна Лученко, мама учнів 8-го та 2-го класів цієї школи, Дмитро Покришень, завідувачий кафедри Чернігівського обласного інституту післядипломної освіти імені Ушинського. Справа в тому, що в нас є 300 підписів, на які вони взагалі не реагують, вони кажуть, що це 4 мамочки зробили 300 підписів, і це вони так звинувачують нас.
Більше того, я скажу, що ми в 9 класі, до нас директор завітала, тому що ми розуміємо, як їй зараз живеться між батьками і управлінням освіти, і говорить, що у нас, от я підрахувала, і у нас ніхто не піде там, власне, після 9 класу в 19 школу, в 11 класи. І ми проводимо внутрішні, скажімо так, маркетингове дослідження, хто залишається, якщо школа залишається. І в нас 80% усіх класів готові залишатися в 19-й школі. А те, що в нас проводять, власне, до цього дослідження, нас ставали питання таким. 19-та школа закриває нам двері. Тобто, куди ви підете далі? І порівняти, власне, ці дослідження А і дослідження Б взагалі не можна. І щодо рейтингу я також хочу добавити. От перша школа, ми директора почули. Давайте не забуватися, що в першу школу вже 2 роки переходять діти, найкращі діти інших шкіл. Тобто відмінники, хорошисти, відмінники йдуть, це в нас єдиний ліцей в нашому мікрорайоні, і вони йдуть туди навчатися. Тому і такі доля цих рейтингів і інших шкіл, і 3-ї, і 19-ї високих. І в результаті до чого, до якого підсумку ми з вами прийшли? Ми будемо і далі боротися, будемо звертатися і чекати все-таки голосування на міській раді, будемо ще звертатися і на державному рівні, щоб допомогли нам. До кого саме? Міністерство освіти України, також до пані Зеленської ми надішлемо від звернення. Тобто всі органи влади, де можуть нам надати відповідь чи сприяти нашому питанню. Ми будемо дізнаватися, чим же завершилася ваша справа. А сьогодні дякую вам.